Вітаю вас на каналі Світ Казок. Микола Носов. Незнайко в сонячному місті. Частина 2. Розділ шостий. Пригоди починаються після повороту. Дорога стала значно рівніша й ширша. Було помітно, що автомашини тут їздили частіше. Скоро назустріч нашим мандрівникам трапився автомобіль. Він промчав так швидко, що ніхто не встиг як слід розгледіти його. Через якийсь час їх наздогнав інший автомобіль, і незнайко побачив, що він був якоїсь незнайомої конструкції низенький, довгий, з блискучими фарами, пофарбований у яскраво зелений колір. Водій висунувся з машини, зацікавлено глянув на незнайків автомобіль. Після чого збільшив швидкість і зник у далині. Дорога петляла між пагорбами, йшла то лісом, то полем. Несподівано мандрівники опинилися біля річки. Попереду заблищала вода, а над водою з одного берега на другий перекинувся міст. Посеред річки, розтинаючи носом хвилі, плив пароплав. У нього була велика труба, а з труби валили хмари диму. Дивіться, пароплав! закричала кнопочка і заплескала в долоні від радості. Вона ніколи не бачила справжнього пароплава, бо не бувала ніде, окрім квіткового міста, а огірковою річкою пароплави не ходили. Проте кнопочка відразу догадалася, що це пароплав, бо часто бачила його на картинках у книжках. Ану, зупинімось та погляньмо, сказав незнайко. Виїхавши на середину мосту, незнайко зупинив машину. Всі вилізли і, спершись на поруччя моста, почали дивитись. На палубі пароплава було багато пасажирів-коротунчиків. Одні з них сиділи на лавочках попід бортами і милувалися берегами, другі розмовляли між собою і навіть про щось сперечалися, треті прогулювалися. Були ще й такі, що тих дрімали, влаштувавшись у м'яких кріслах з відкидними спинками. У цих кріслах дуже зручно було сидіти, задершив гору ноги. Коли пароплав проходив під мостом, незнайкові кнопочці й пістрявенькому було дуже добре видно всіх пасажирів на палубі. Несподівано міст оповили хмари диму, що валив з труби пароплава, незнайко закашлявся, задихаючись од диму, але все таки побіг на другий бік мосту, щоб подивитися услід пароплаву. Кнопочка й пістрявенький побігли за ним. Коли дим розвіявся, пароплав уже був далеко. За хвилину наші подорожні знову сиділи в автомобілі і їхали далі. Незнайко весь час згадував про пароплав і дивувався. Оце то пароплав. Ніколи не повірив би, що таке здоровило може по воді плавати. Кнопочка теж дивувалась, а пістрявенький спочатку хотів здивуватися, але потім згадав своє правило нічому не дивуватись і сказав. Теж мені диво, пароплав, просто великий човен. Ти ще сказав би просто велике корито, відповів незнайко. Чому корито? Якби було корито, я й сказав би корито, а я кажу човен. Слухай, пістрявенький, ти краще мене не сердь. Водія не можна нервувати, коли він за кермом сидить, бо станеться аварія. Виходить, я маю казати неправду, якщо ти сидиш за кермом. Яку неправду, ніби я вчу тебе казати неправду, спалахнув незнайко. Слухай, кнопочко, скажи йому, а то я за себе не відповідаю. Замовкни, пістрявенький, сказала кнопочка. Охота тобі за дрібниці сперечатися. Добрі мені дрібниці, назвав пароплав куритом, гарячкував незнайко. Я сказав чого вона не курито, відповів пістрявенький. Ну, я прошу тебе, пістрявенький, перестань. Краще їж морозиво. Вмовляла його кнопочка. Пістрявенький знову взявся за морозиву і на часинку замовк. Машина, як і раніше, мчала серед ланів та лугів. Перед очима подорожніх відкривались усе нові далі. Через деякий час попереду показалася залізниця, понад якою стояли телеграфні стовпи, з напнутими між ними електричними дротами. Вдалині пихкотів паровоз. І тягнув за собою цілу валку вагонів. Труба в цього паровоза стирчала не вгору, а була загнута назад, тому то, коли з труби виривалася пара, вона вилітала назад, і реактивна сила штовхала паровоза вперед. Так він і рухався. Дивіться, поїзд, поїзд. захоплено закричала кнопочка. Вона вперше бачила поїзд, але впізнала його за картинкою, як і пароплав. Диви, справді такий поїзд. здивувався незнайко. Пістрявенький, який і цього разу вирішив не дивуватися, сказав Пхе, дивина, поїзд. Поставили будиночки на колеса, самі залізли в них і раденькі, а паровоз тягне. Слухай, кнопочко, що це таке? Знову він мені нерви псує. вигукнув незнайко. Пістрявенький празирливо пирхнув. Подумаєш, який ніжний, нерви. Я ось як дам тобі, розсердився незнайко. Тихше, тихше. Що це за слово дам? обурилася кнопочка. А чого він на мене, каже, ніжний? Ти, пістрявенький, не повинен обзивати його ніжним, сказала кнопочка. Це негарно. Чому ж негарно? заперечив пістрявенький. Ось як дам, то знатимеш, чому негарно, бурчав незнайко. Я за себе не відповідаю. Дорога, якою мчав автомобіль, перетинала залізницю, і, незнайко засперечавшись пістрявеньким, надто пізно втямив, що, переїжджаючи через рейки, він може потрапити просто під паровоз. Він вирішив їхати швидше, щоб устигнути перетнути залізничне полотно раніше, ніж до цього місця підійде поїзд. Але чим ближче під'їжджав до залізничної колії, тим ясніше бачив. Що опиниться на переїзді одночасно з паровозом. Побачивши, що паровоз зовсім близько і що машина летить просто під його колеса, незнайко судомно вчепився в кермо і сказав Ну, от я ж казав, що буде аварія. Бачачи, що паровоз мчить просто на них, кнопочка від жаху зіщулилася і затулила очі руками. Пістрявенький скочив на ноги і не знаючи, що йому робити. Луснув незнайка кулаком по маківці і закричав Стій, телепню, що ти робиш? Розуміючи, що гальмувати однаково пізно і побачивши, що проскочити перед паровозом уже не пощастить, незнайко почав діяти кермом. У ту мить, коли здавалося, що зіткнення зовсім неминуче, він повернув праворуч і вискочив із своєю машиною на залізничне полотно перед паровозом. Автомобіль застрибав по шпалах, а за ним слідом, важко пихкаючи, наче величезне, лихе чудовисько, гнався паровоз. Сидячи ззаду, пістрявенький відчував, як його обдає теплом від паровоза. Поряд з ним підскакував на сидінні ящик із морозивом. Пістрявенький боявся, щоб морозиво не вискочило з машини, тому однією рукою тримав ящик, а другою вхопився за спинку сидіння. Не знайку, любий, швидше. Тремтячим від страху голосом просив пістрявенький Слово честі! Більше ніколи з тобою не сперечатимусь. Незнайко натискав на всі педалі, але не міг збільшити швидкості. Звернути вбік він теж не міг, бо залізнична колія йшла по крутому насипу, і з'їхати вниз було неможливо. Відчувши, що зіткнення не сталося, кнопочка розплющила очі й, обернувшись назад, побачила паровоза, який переслідував їх по п'ятах. На паровозі теж лише в цю мить помітили автомобіль. Кнопочка бачила, як з вікна паровозної будки виглянув машиніст-коротунчик і навіть роззявив од подиву рота, коли побачив, що попереду мчить автомашина. Отетерівши від переляку, він смикнув за підйому і почав давати тривожні свистки. Потім відкрив клапан і з-під коліс паровоза виклобучилася на всі боки пара. Боячись, щоб його не ошпарило, пістрявенький сховався під сидіння. Скинувши пару, машиніст увімкнув гальма і поїзд почав повільно стишувати хід. Автомобіль, їдучи з тією самою швидкістю, став вириватися вперед. Відстань між ним і паровозом збільшилась, але незнайко не помічав цього. Побачивши, що попереду залізничний насип не такий крутий, як раніше, він звернув у бік – і машина полетіла вниз. Наткнувшись на купину, вона раптом зупинилася, так що кнопочка й незнайко замалим не порозбивали лоби, а пістрявенький, за інерцією, вилетів з під сидіння разом із блакитним ящиком. Пролетівши над машиною догори ногами, він вдарився об землю і лишився лежати нерухомо. Поїзд у цей час теж зупинився. Пасажири повискакували з вагонів, розпитували одне одного, що трапилось, але ніхто нічого не знав. Дехто з них спустився з насипу і підбіг до Незнайка та його супутників. Побачивши, що пістрявенький лежить нерухомо, всі обступили його. Хтось сказав, що треба скропити йому обличчя холодною водою. Тоді він отямиться. Та пістрявенький тільки напочув почув про холодну воду. Одразу схопився на ноги, очманіло подивився довкола і запитав, заікаючись, А де момо морозиво? Момо морозиво тут. відповіла кнопочка, також заікаючись від пережитих хвилювань. Тоді я спокійний, відповів пістрявенький. Він підбадьорився, підняв із землі ящик і поставив його назад у машину. Цей час від паровоза прибіг помічник машиніста. Чи всі цілі? закричав він здалеку. Ніхто не поранений? Ніхто, відповів незнайко. Все гаразд. От і добре, бо машиніст до смерті перелякався, коли побачив, що ви попереду скачете. Досі не може до тями прийти, сказав помічник. А ви куди їдете? поцікавився незнайко. Поїзд прямує до сонячного міста, відповів помічник. Ми теж до сонячного міста, зрадів незнайко. У такому випадку вам треба їхати по шосе, сердито сказав помічник. Хто ж їздить на автомобілі по залізниці? То ми їхали по шосе, а пістрявенький сказав, тобто спершу ми дивилися на пароплав, такий, знаєте, великий пароплав. Незнайко почав докладно розповідати про пароплав і про те, як він засперечався з пістрявеньким, але в цей час пролунав паровозний свисток. Перепрошую, перебив незнайка помічник. Мені час йти, бо поїзд не повинен запізнюватися. Іншим разом я охоче послухаю вашу розповідь. По цій мові він побіг до паровоза, який уже розводив пари. Пасажири кинулися до своїх вагонів. Стривайте, яким іншим разом. закричав незнайко. Іншим разом ми ще, може, й не зустрінемось. Але ніхто не слухав його. Поїзд рушив. І деяким коротунчикам довелося вскакувати у свій вагон на ходу. Ну, от. ображено вигукнув незнайко. Не могли зачекати трошки. Адже найцікавішого я так і не розповів. Розділ сьомий Мандрівка триває. Повернувшись на шосе, незнайко кнопочка й пістрявеньки мандрували собі далі. Пістрявенька, як і раніше, сидів ззаду і залюбки ласував морозивом. Він говорив, що дуже перехвилювався, коли вилетів з машини, а морозиво заспокійливо діє на нього. Кнопочка згадувала, як вона злякалась паровоза, а незнайко захоплено розповідав, як він догадався в найостанній шумить повернути машину, щоб уникнути зіткнення. Дивлюся, сказав він, прямо під паровоз летимо. Збільшити швидкість не можна, гальмувати пізно. Ну, думаю, зараз усім каюк. І раптом мені в голову щось ударило. Треба повернути. Це я тебе по голові вдарив, обізвався Пістрявенький. Я злякався, розумієш? Розумієш, ти мене знову починаєш сердити, зауважив незнайко. Ну, мовчу, мовчу. Тепер я знаю, що не можна сердити водія, коли він сидить за кермом. У цей час наших мандрівників знову наздогнав автомобіль. Він був яскраво жовтого кольору, в ньому їхали двоє коротунчиків. Той, який сидів за кермом, навмисне збавив швидкість, щоб оглянути незнайкову машину. Коротунчик, що сидів поруч, уважно подивився на пістрявенького і сказав з посмішкою О тобі, голубчику, не завадило б трохи вимитися. Вони обидва зареготали, після чого водій збільшив швидкість, і машина рвонула вперед. Незнайко і кнопочка оглянулись і побачили, що на щуках, на лобі, на носі і навіть на вухах у пістрявенького з'явилися брудні плями і смужки. Що з тобою? здивувався незнайко. Ти ж умивався недавно, як недавно, зовсім давно, відповів пістрявенький. Але ж ми разом з тобою вмивалися, то чому ж ми чисті? запитала кнопочка. Сказала. усміхнувся пістрявенький. Ви спереду сидите, а я ззаду, от на мене вся пилюка й летить. Якщо ми спереду, то на нас іще більше пилюки має потрапити, сказав незнайко. Ну, я не знаю, як це у вас там виходить, махнув рукою пістрявенький. Насправді, звичайно, в усьому була винна пилюка. Вона не дуже пристає до обличчя, коли воно не липке, але в пістрявенького. Обличчя було липке, тому що він безперестанку їв морозиво, яке розставало в нього в руках і розмазувалось по щоках, по носі, навіть по вухах, залишаючи повсюди мокрі смуги. До цих смуг добре прилипала дорожня пилюка. Смуги поступово підсихали разом з прилиплою до них пилюкою, і таким чином на обличчі збирався бруд. Доведеться тобі, пістрявенький, знову вмитися, коли трапиться по дорозі ставок або річка, сказала кнопочка. Зовсім не цікаво, щоб з нас кожен сміявся. А хто їм дав право з нас сміятися? обурився пістрявенький. Якби ми їх наздогнали, то я показав би їм, як сміятися. Шкода тільки, що ми повземо, як черепахи. Хто черепахи? Ми черепахи. образився незнайко. Звичайно. Відповів пістрявенький. Спробуй цю жовту машину. Бачиш, як вона далеко втекла. Жовтий автомобіль і справді виднівся в долині маленькою цяткою. Дурниці, відповів незнайко. Зараз доженемо. Він заходився переводити важелі, натискати на кнопки, педалі. Машина поїхала швидше, але не могла наздогнати жовтий автомобіль, що мчав попереду. Ну, де нам змагатися з ними? Підбурював незнайка пістрявенький. Не та система. Дарма, відповів незнайко. От побачиш зараз я збільшу підігрів. «Оближ краще незнайку, бо знову в аварію попадемо, сказала кнопочка. Заспокойся, нікуди ми не попадемо, безтурботно сказав незнайко. Незнайко збільшив підігрів, це теж не допомогло. Скоро, проте, дорога пішла вниз. Водій жовтої машини став трохи пригальмовувати, щоб машина не дуже розганялася на спуску. Незнайко, навпаки, відпустив гальма, і його автомобіль покотився дедалі швидше і швидше. Попереду під горою протікала річка. Через неї вів дерев'яний міст. Він був вузенький, так що могли розминутися тільки дві машини. До того ж, посеред мосту, невідомо з якої причини, зупинилася вантажна машина. Але незнайко не звернув на неї уваги. І хвальковато сказав пістрявенькому Зараз до жину! «До дожену, до дожени, я йому скажу, кому з нас треба вмитися, відповів пістрявенький. Водій жовтої машини спустився на гальмах з гори, в'їхав на міст і зупинився поряд з вантажною машиною, щоб запитати водія, чому він зупинився і чи не потрібна допомога. Скотившись на великій швидкості з гори і вискочивши на міст. Незнайко несподівано побачив, що обидві машини загородили проїзд, і тепер уже не можна звернути вбік, бо перешкоджало поруче мосту. переляку в незнайка похолола спина, тисяча речей пригадалася йому за одну мить, і справа кінчилася б, напевне, сумно, якби він не згадав про чарівну паличку. В ту хвилину, коли вони вже були біля вантажної машини, і кнопочка, очікуючи страшного удару, знову затулила руками очі, незнайко схопив чарівну паличку і, махнувши нею, швидко сказав: Хочу, щоб ми перестрибнули через ці машини. Одразу ж автомобіль підстрибнув угору та так високо. Що в незнайка перехопило віддих, він глянув униз і подумав, що, як бухнемося з такої висоти, мабуть, і кісток не позбираємо. І знову, махнувши паличкою, він сказав Хочу, щоб ми летіли, як на літаку. І одразу ж в автомобіля з'явилися маленькі крила, і він полетів над землею все вище і вище. Цієї миті ззаду почувся крик, незнайко озирнувся і побачив, що пістрявенький випав з машини та ліпався позаду в повітрі, вчепившись руками за бампер. Узявши в зуби чарівну паличку, незнайко переліз через спинку переднього сидіння і, вхопивши пістрявенького за курточку, намагався втягнути його назад у машину. Але це виявилось йому не до снаги, бо тягти можна було однією рукою. А другою доводилося тримати за кузов машини. Побачивши, що пістрявенький геть знемагає, незнайко хотів сказати кнопочці візьми в мене з рота паличку і скажи, щоб машина спустилася вниз. Але тому, що в нього в зубах паличка була, замість цих слів вийшло фі, шми, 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 шво, шах, шку, фі, фі, фі». Звичайно, кнопочка не могла нічого второпити і запитала Що? «Фу-фу-фи, Фофофи, -фу а фифиффафучка. Незнайко так сердито блиснув очима, що кнопочка одразу зрозуміла, що ці слова мали означати. Поможи, ах ти, мавпочка. Вона швидко перелізла через заднє сидіння і допомогла незнайкові втягти пістрявенького в машину. Пістрявенький сів на своєму місці. Він так перелякався, що на деякий час йому відібрало мову. Незнайко знову сів за кермо і глянувши вниз, побачив, що вони страшенно високо. Унизу вузенькою стрічкою петляла дорога, якою вони щойно їхали. Відчувши, що в нього починає перехоплювати віддих від сильного зустрічного вітру, незнайко махнув паличкою і сказав: Хочу, щоб ми спустились знову на землю. Гей, тільки не так швидко! закричав він, відчуваючи, що машина шогонула вниз. Ніби провалилась у повітряну яму. Машина почала знижуватися плавно. Деякий час вона летіла над дорогою, спускаючись усе нижче. Нарешті колеса торкнулися землі, але так м'яко, що не відчулося навіть поштовху. Крила з машини зникли. Пістрявенький потроху оговтався і знову взявся за морозиво. Невдовзі наших мандрівників наздогнав інший автомобіль. Водій повів свою машину поряд з незнайковою і затіяв розмову. Що це за автомашина якої конструкції? запитав він. Це конструкція гвинтика і шпунтика, відповів незнайко. А на чому працює на дьогті чи на мазуті? На газованій воді з сиропом. З води, розумієш, виділяється газ, потрапляє в циліндр і штовхає поршень, який через передачу крутить колеса. А сироп для змащування, пояснив незнайко. Отож я їду ззаду й чую, неначе сиропом пахне, сказав водій. А твоя машина теж на газованій воді? запитав незнайко. Ні, моя на спирті. В Циліндр, розумієш, усмоктуються випари спирту і спалахують від електричної іскри. Випари згоряючи розширяються і штовхають поршень, а поршень крутить колеса. Щоб потужність була більша, у машині роблять кілька циліндрів. У мене, наприклад, чотири циліндри, але бувають і восьмициліндрові. Машина може працювати і на бензині, але від бензину в повітрі лишається не дуже приємний запах. От спирту ж ніякого запаху не залишається. А то є машини, що працюють на мазуті. Так ті, Фе. Водій навіть поморщив носа і покрутив головою. А сонячне місто ще далеко? запитала кнопочка. Сонячне? Ні, тепер уже недалеко. А чому воно зветься сонячним? Там будинки із сонця, чи що? спитав незнайко. Ні. засміявся водій. Його назвали сонячним тому, що там завжди гарна погода і завжди світить сонце. Невже ніколи, ніколи хмар не буває? здивувався незнайко. Чому не буває? Бувають відповів водій. Але наші вчені придумали такий порошок, як тільки з'являться хмари, їх посиплють цим порошком, і вони одразу зникнуть. Це все, братику, хімія. Як же хмари посипати порошком? Ну, піднімуться вгору на літаку і посиплють. Але ж без хмари дощу не буде, сказала кнопочка. А для дощу є інший порошок, відповів водій. Посиплю трошки цього порошку і одразу почнеться дощ. Тільки дощ ми робимо там, де треба, в садах, на городах. У місті теж робимо дощ, тільки не вдень, а вночі, щоб нікому не заважав. А коли треба квіти полити на вулиці, то просто поливаємо з гумової кишки. Видно, в сонячному місті розумні коротунчики живуть, сказав незнайко. О, в сонячному місті всі мешканці такі розумні, що годі й збагнути. А ви теж у сонячному місті живете? запитала кнопочка. Еге, я теж, сказав водій. Відповівши так, він став обдумувати свої слова і, обдумавши, як слід зрозумів, що розхваливши мешканців сонячного міста, розхвалив і себе. Знітившись від своїх вастощів, водій почервонів, як редиска, і сказав, щоб приховати збентеженість: Ну, мені час, до побачення! І, натиснувши на педаль, швидко поїхав уперед. Може, він і хороший коротунчик, а може, й просто хвалько, сказав Незнайко. Не дуже віриться в те, що він тут про порошок молов. Кнопочка сказала Він почервонів наприкінці, а це означає, що в нього совість ще не зовсім пропала. А якщо совість є, то він може виправитись. Розділ восьмий. «Циркулина» Планетарка. Дорога знову повела вгору. А коли підйом закінчився, перед очима мандрівників відкрилась картина, якої нікому з них раніше не доводилось бачити. Можна було подумати, що якийсь велетень забрався на текстильну фабрику і розстелив по землі тисячі сувоїв яскравих полотен. Найдальші пагорби були ніби застелені смужками з ситцю в дрібну цяточку: чорну, білу, жовту, зелену, червону. Ближче лежали смужки в горошину, вони лежали так щільно одна до одної, що закривали всю землю. Ще ближче земля була вкрита великими різнокольоровими смугами, особливо яскраво виділялися жовті й червоні круги, що так і виблискували серед зелених полів. Наче хтось навмисне розкреслив землю циркулем і пофарбував, сказала кнопочка. Кому ж це заманулося розкреслювати землю циркулем, відповів незнайко. Ось під'їдемо ближче дізнаємось. Що нижче спускався автомобіль згори, то гірше було видно круги, а потім вони й зовсім зникли. Дорога, по якій мчала машина, стала рівна, мов лісова просіка. Обабіч її тяглися зарості маку. Це було схоже на те, коли б ми з вами їхали лісом, тільки тут замість стовбурів дерев стояли довгі зелені стебла, а вгорі спалахували на сонечку червоні квіти маку. Далі машина поїхала серед заростів моркви, полуниць, жовтої кульбаби. Потім знову почалися зарості маку. Тут, мабуть, якісь макоїди живуть, сказав пістрявенький. Це які ще макоїди? запитав незнайко. Ну, котрі мак люблять, це вони, напевно, посіяли тут усе і мак, і моркву. Хто ж це стане так багатенно сіяти, цього й за вік не з'їсти? Скоро автомобіль виїхав із макових заростей, і наші мандрівники побачили недалеко від дороги якусь дивовижну машину. Що скидалася чи то на механічний снігоочисник, чи на трактор. Цей снігоочисник повільно ходив по колу й косив траву. Незнайко навіть зупинив автомобіль, щоб подивитися, як машина працює. Підійшовши ближче, наші подорожні побачили, що в передній частині був механізм, схожий на машинку, яка стриже волосся. Ця машина стригла траву, яка одразу потрапляла під ніж. Цей ніж безперервно сік траву на шматочки, після чого вона попадала на рухому стрічку, пливла вгору і опинялася між двома зубчастими барабанами, які швидко оберталися і ніби жували її зубами. Пережована трава зникала всередині механізму. Земля позаду машини виявлялася зораною, тому можна було подумати, що всередині механізму є плуг, але зверху його не було видно. Ззаду були прироблені механічні граблі, які розпушували зорану землю, не наче борона. Збоку на машині був напис Циркулина. Але найдивніше було те, що машиною ніхто не керував, місце за кермом було порожнє. Незнайкою його друзі ретельно оглянули машину з усіх боків та не виявили ніяких ознак живої істоти. Оце так штука! Сказав пістрявенький. Він уже хотів був здивуватися, але вчасно схаменувся і замовк. Кнопочка, яка не дуже цікавилася машинами, сказала, що вже час їхати далі. Та не знайко, будь що хотів таки дізнатись, у чому тут річ. Придивившись уважніше, він помітив, що серед поля стояв стовп, на якому був намотаний металевий трос. Кінець цього троса був прив'язаний з боку до машини. Яка ходила таким чином по колу, мов на прив'язі. Трос поступово розмотувався і довшав, завдяки чому машина описувала дедалі більші кола. Ах, он, в чому тут річ, зрадів незнайко. «А ну, подивимося, що буде, коли весь трос розмотається. Чекати довелося не дуже довго. Машина описала останнє найбільше коло, сама зупинилась і загула. Ту, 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 наче у відповідь на ці гудки, звідкись здалеку пролунав свист. Гудки припинилися. За хвилину почувся скрекіт, і наші мандрівники побачили коротунчика, котрий їхав на якомусь кумедному мотоциклі на гусеночному ходу. Зіскочивши з мотоцикла, коротунчик привітно поздоровкався з мандрівниками і запитав: Ви, мабуть, зацікавились роботою циркулини? Це сінокосилка, чи що? спитав незнайко. Ні, це так званий універсальний, круговий, самохідний, посадковий комбайн, сказав коротунчик. Цей комбайн скошує траву, потім зорює землю плугом, саджає зерна за допомогою механічної саджалки, що є всередині, і нарешті боронує. Але це ще не все. Ви вже напевно помітили, що скошена трава надходить у середину комбайна, там вона подрібнюється, розтирається, змішується з хімічним добривом і зразу ж загортається в землю, завдяки чому створюється так зване комбіноване добриво, дуже корисне для рослин. Разом з добривом у землю при оранці вноситься активоване підживлення. Яке сприяє швидшому проростанню посівів, завдяки чому нам вдається збирати два, три і навіть чотири врожаї за літо. Я забув сказати, що в передній частині машини якраз зарізальним пристроєм є ще пилосос, його призначення всмоктувати насіння бур'янів, яке може бути на землі разом з пилом. Насіння бур'янів розтирається жорнами і також іде на добрива. В розтертому вигляді воно прорости не може і тому для посівів уже не страшне. Таким чином, комбайн не тільки оре сіє і боронує, він ще удобрює землю, вносить підживлення і бореться з бур'янами, тому він називається універсальним. А для чого машина прив'язана до стовпа? спитав незнайко. Для того, щоб вона могла працювати без машиніста, сказав коротунчик, трос, яким їй прив'язано до стовпа, приєднаний до керма. Залежно від натягу троса, кермо встановлюється таким чином, що машина робить більші і менші кола. Щойно трос розмотається повністю, машина автоматично зупиняється і починає подавати гудки. Зачувши гудки, машиніст під'їжджає до комбайна і переводить його на іншу ділянку. З цими словами машиніст коротунчик відчепив троса, сів за кермо і під'їхав на комбайні до іншого стовпа. Тут він прив'язав комбайн до троса, зліз на землю і свиснув двічі в свисток. Комбайн загудів і закружляв навколо стовпа, розорюючи землю. О, цікаво! Вигукнув незнайко, невже машина може розуміти свистки? Звідки вона знає, що треба їхати, коли ви свиснете? Машина, звичайно, нічого розуміти не може, сказав машиніст, але якщо ви вивчали фізику, то повинні знати, що звук передається за допомогою коливання повітря. У механізмі комбайна є такий прилад, який перетворює повітряні звукові коливання в електричну енергію. А з допомогою електричної енергії вже можна вмикати той чи інший механізм комбайна. Так, наприклад, за допомогою одного свистка вмикається гальмо, за допомогою двох свистків заводиться мотор, три свистки вмикають механізм лівого повороту, чотири правого. Цієї миті, звідки здалека долинули гудки. Ту, ту, ту. – сказав машиніст. Планетарка закінчила роботу, треба поспішати. Хочете побачити планетарку? Це недалеко. За хвилину домчимо. Усі погодились і вже хотіли сідати в машину, та коротунчик сказав, що краще їхати всім на його мотоциклі. Здивовані мандрівники побачили, що в мотоциклі таке довге сидіння. На якому можуть уміститися всі четверо. Перший сів машиніст, за ним незнайко, потім кнопочка, останній пістрявенький. Коротунчик завів мотори, мотоцикл рушив з такою швидкістю, що в усіх перехопило дихання. Справді, за хвилину чи півтори вони були біля другого комбайна, який зупинився, закінчивши обробіток круглого поля. Уродуючи свистком, машиніст перегнав машину до другого стовпа і пустив ухід. Збоку на машині було написано гарними літерами Планетарка. Ця машина іншої конструкції? запитав незнайко. Ні, конструкція така самісінька, відповів машиніст. Чому ж та зветься циркулиною, а ця планетаркою? У нас кожна машина має своє власне ім'я, бо це значно краще, ніж писати на машинах різні номери. А ви працюєте одночасно на двох машинах? Так і їздите на своєму мотоциклі від циркулини до планетарки? запитала кнопочка. Ні, в моєму розпорядженні десять машин ексцентрида, концентрина, рондоза, циркулина, завитка, млинарка, вертушка, орбіта, супутниця, планетарка? І ви встигаєте доглянути всі десять? здивувалася кнопочка. А тут нічого складного нема. В мене залишається час навіть почитати книжку чи просто погрітися на сонечку. Але як по правді, то машини ці вже застарілі і мають ряд недоліків. які в них недоліки? поцікавився незнайко. По перше, в них дуже маленький радіус дії, бо ж управління здійснюється за допомогою троса, а трос не можна продовжувати безконечно, тому машину часто переводимо з місця на місце. І обробляємо невеликі поля, а це дуже непродуктивно. А хіба можна обійтися без троса? спитав незнайко. Можна. В нових сучасних машинах замість троса застосовано радіомагнітний зв'язок. У центрі поля встановлюється потужний радіомагніт, тобто такий магніт, що діє на величезній віддалі, таким самим радіомагнітом, але менших розмірів. Устатковане кермове управління комбайна чим ближче обидва магніти один до одного, тим сильніший зв'язок і тим більше повертається кермо. Чим далі магніти, тим зв'язок менший і тим менший кут повороту керма. Таким чином комбайн описує спочатку невеличкі кола поблизу центрального радіомагніту, але з кожним обертом кола збільшуються – і можуть досягти НЕОБмежених розмірів. Коли хочете, я можу показати вам роботу такого радіокомбайна. А це далеко? спитала кнопочка. Ні, зовсім близько. Нам треба зійти о, о на той пагорб. З нього все видно. Усі з радістю погодились і, сівши на гусеничний мотоцикл, поїхали. Розділ дев'ятий РАДІОЛЯРІЯ. Гусеничний мотоцикл відрізняється від звичайного тим, що його рух здійснюється не колесами, а за допомогою гусеничного ходу на зразок того, як у гусеничному тракторі, на відміну від трактора, в якого дві гусениці, мотоцикл має лише одну гусеницю, а тому під час їзди на ньому необхідно балансувати як приїзді на двоколісному велосипеді. Тракторні гусениці виготовляються з металу, а в мотоциклах застосовуються гумові гусениці. Цим досягається необхідна плавність руху, велика швидкість і виняткова прохідність машини. Гусеничний мотоцикл пройде по найгіршій дорозі, і навіть там, де нема ніякої дороги. Про все це розповів нашим мандрівникам їхній новий знайомий. Довідавшись, що вони їдуть до сонячного міста, він дуже зрадів і сказав, що сам живе в сонячному місті, а звуть його Калачиком. Розмовляючи з калачиком, подорожні швидко домчали до пагорба і поїхали вгору. Підйом був такий крутий, що пістрявенький, який сидів ззаду, почав суватися з сидіння. Нарешті він відчув, що йому майже ні на чому сидіти, і закричав Гей, гей, постривайте, я зараз, здається, падатиму. Не встиг він це сказати, як упав на землю. Не виїхавши на пагорб, Калачик зупинив мотоцикла і кинувся на допомогу пістрявенькому. Незнайко й кнопочка побігли за ним. Побачивши, що Пістрявенький цілий і неушкоджений, усі зраділи, а Калачик сказав: Величезна перевага гусеночного мотоцикла полягає в тому, що через відсутність коліс сидіння розташоване низько. І при падінні ви не можете вдаритись так сильно, як це буває, коли падаєш з мотоцикла звичайного. Тепер наші подорожні знову були на високому пагорбі і знову побачили круги, які вони спостерігали раніше. Ах. закричала кнопочка і навіть заплескала в долоні. Я здогадалася круги на землі це і є поля, що їх орють ваші машини. Цілком правильно, підтвердив калачик. Чорні круги, які ви бачите он там праворуч, це недавно зорані поля, на них ще нічого не виросло. Там, де вже з'явилися сходи, круги зелені, червоні круги це макові поля, жовті круги то цвіте кульбаба. А білі? спитала кнопочка. Білі теж кульбаба, але вже дозріла, з пушинками. А для чого ви сієте кульбабу? їдять її, чи що? здивувався незнайко. Ні, не їдять, звичайно, але з коріння кульбаби добувають гуму, і з стебл різноманітні пластичні маси і волокнисті речовини для приготування тканин, з насіння олію. Скажіть, запитав пістрявенька калачика, мені ось що трошечки не зрозуміло. Мені зрозуміло, що кольорові круги це поля, на яких ростуть, ну, скажімо, мак чи кульбаба, а он там, у далині, вся земля, наче в горошинах. Що це? Те, що вам здається, невеликими горошинами, то це такі самі круглі поля, тільки вони далеко від нас і тому здаються маленькими. Ну, це кожному ясно, сказав пістрявенький, а он там далі, зовсім якась дріботня. Якісь плямочки, цяточки. Це теж круглі поля, але вони ще далі від нас і тому здаються такими крихітними. Скільки ж треба було машин, щоб виорати стільки полів? запитала кнопочка. Десять машин, відповів калачик. Десять машин. здивувався незнайко. Не може бути. Запевняю вас, сказав калачик. Усе, що ви бачите навкруги, зорали 10 машин, які я маю в своєму розпорядженні рондоза, супутниця, планетарка, ну й інші. Та ж тут, мабуть, тисяча полів. Ні, не тисяча, а значно більше. Отрахуйте, одна машина може зорати кругле поле за годину. Якщо вона працюватиме 10 годин на день, то виоре 10 полів. Усі десять машин зорять виходить сто полів за один день. За десять днів вийде в десять раз більше, тобто тисяча. Оскільки ж ми збираємо за літо в середньому три урожаї, період оранки триває до ста днів, отже, за сто днів вийде ще в десять раз більше, тобто десять тисяч полів. Десять тисяч полів. вигукнув незнайко. Та це ж більше, ніж зірок на небі. І все ви один? Ні, я не один, нас п'ятеро, ми працюємо в чотири зміни, а п'ятий вихідний. Ну, це все одно, махнув рукою незнайко. Зараз ви побачите роботу ще цікавішої машини, відповів калачик. Мандрівники знову сіли на гусеничний мотоцикл і в одну мить вилетіли на верхівку пагорба, за яким відкрилася широка долина. На ній уже не було видно окремих кольорових кругів, горошин і цяточок. Усю долину займав один велетенський круг, який починався недалеко від підніжжя Пагорба і кінчався далині, на узлісці. Цей круг неначе складався з окремих кілець і був схожий на планету Сатурн, яку малюють у книжках з астрономії. У центрі була кругла біла будова, оточена широким чорним кільцем. Чорне кільце, в свою чергу, було оперезане золотаво-жовтим кільцем. За ним лежало ще ширше кільце, зелене, і нарешті зовні було ще одне, найбільше чорне кільце. Усе це поле зурав один радіокомбайн, який сіє пшеницю, сказав калачик. Навесні він почав обробляти землю всередині, навколо білої будови. Поступово він захоплював ширші кола. Через кілька днів у центрі вже зазеленіли сходи, потім пшениця заколосилася, потім стала дозрівати, а комбайн усе орав і орав. Зараз у центрі вже почав працювати збиральний комбайн. Він також ходить по колу і збирає пшеницю, в міру того, як вона дозріває. Бачите, чорне кільце землі навколо білої будови? Там пшениця вже зібрана. Жовте кільце ще не дозріла. Зовнішнє чорне кільце. Це виорна земля, на ній посіви ще не зійшли. А для чого біла будова в центрі? запитала кнопочка. Це елеватор і млин, туди зсипають зерно. Там воно перемелюється і зберігається. На верхівці елеватора встановлено радіомагніт. Он бачите, вежа схожа на маяк. «А де ж сам радіокомбайн? спитав незнайко. Радіокомбайн он ліворуч на краю поля. Його погано звідси видно, та зараз ми підемо ближче. Усі знову сіли на мотоцикл, спустилися з пагорба і, проскочивши по краю зораного поля, зупинилися біля комбайна, що був схожий на вкритий бронею автобус з якимись чотирикутними лійками на дашку. В цього автобуса не було ні вікон, ні дверей, ні коліс. Та до того ж він майже наполовину зарився у землю. У передній частині машини був широкий отвір, з боку в нього був ніж, який у міру просування комбайна вперед підрізав землю. Дві залізні механічні руки, як у снігозбиральній машині, весь час загрібали підрізану землю разом з травою і запихали в отвір. Угорі над отвором було написано «Радіолярія». Зверніть увагу, ось на що. Сказав калачик, ви бачите, що земля зникає всередині комбайна, більше ви нічого не бачите. Цілком правильно, ми більше нічого й не бачимо, підтвердив пістрявенький. А що ж відбувається всередині? спитав калачик і сам відповів. Усередині земля розпушується, ретельно перемішується з добривом, підживленням і посівним зерном. Окрім того, там же знищується насіння бур'янів і личинки шкідливих комах. А як вони знищуються? спитав незнайко. Личинки знищуються за допомогою ультразвуків, а насіння бур'янів просто підсмажується, після чого воно втрачає схожість. Тепер подивіться на машину ззаду. Тут ви бачите такий самий широкий отвір з нього висипається розпушена земля, в яку я вже казав. Внесено насіння, підживлення і добрива. Таким чином, там, де пройде комбайн, земля лишається зораною і засіяною. Машина працює цілу добу і вдень, і вночі, і в дощ, і в спеку, і в холод, що, звичайно, дуже продуктивно. Виходить, за роботою цієї машини ніхто не стежить? запитав незнайко. Ні, за роботою радіолярії теж треба стежити, але це здійснюється на відстані. Сказав калачик, зверніть увагу на дзеркальну кулю, що встановлена спереду. Це кулевидний екран телевізійного передавача. В ньому відбувається і сам комбайн, і все, що робиться навколо нього. Відбитки ці за допомогою телепередавача передаються на центральну станцію радіокомбайнів. Машиніст, який перебуває на центральній станції, бачить комбайн і все, що робиться довкола. На такому ж кулевидному екрані телеприймача. За допомогою радіосигналів він може зупинити машину, знову пустити вхід, повернути її у той чи інший бік, якщо раптом потрібно буде обійти якусь перешкоду. А чому машиніст сидить на центральній станції? Хіба він не може сидіти тут? спитала кнопочка. Якби машиніст керував одним комбайном, то міг перебувати й тут. Але він керує 16 комбайнами, що працюють на різних полях навколо сонячного міста. На центральній станції встановлено 16 таких колевидних телеприймачів, і машиніст спостерігає одночасно, як іде робота на кожному з 16 комбайнів. А де розташована центральна станція? запитала кнопочка. Центральна станція розташована в сонячному місті, на західній вулиці. Ох, і цікаво, засміялась кнопочка. Виходить, таким комбайном можна обробляти землю, не виїжджаючи з міста. Так, підтвердив калачик, і зважте, що не на одному комбайні, а на шістнадцятьох у шістнадцяти різних місцях і далеко один від другого. Цікаво, що бачить машиніст на коливидному екрані там, у себе на станції? запитав незнайко. Точнісінько те саме, що ми бачимо на цій дзеркальній кулі. Дивіться, на ній відбувається і передня частина машини з механізмом, уся земля спереду і навколо, все небо і навіть ми з вами. Усе це, сидячи на станції, бачить і машиніст. Ось погляньте, я зараз подам сигнал машиністові, щоб він зупинив комбайн. Калачик став перед комбайном і підніс руку вгору. Комбайн у ж мить зупинився, шум мотора вщух, і чийсь гучний голос запитав, як із бочки Що трапилось? Нічого не трапилось, закричав калачик. Я хотів перевірити, чи працює передавач. «Телепередавач передавач справний, відповів голос. Продовжуйте роботу, сказав калачик і відійшов убік. Мотор загудів знову, і машина рушила далі. Ох, і цікаво, сказала кнопочка. Отож ця машина не тільки бачить, але ще й чує і розмовляє. Розмовляє і чує не машина, а машиніст, відповів калачик. На машині встановлено гучномовець і мікрофон. Через мікрофон передаються сигнали на станцію по радіо, а вже зі станції сюди. Якщо машиніст увімкне радіозв'язок, то почує, що ми тут говоримо, а ми почуємо через гучномовець, що говорить він. Нічого дивного, сказав пістрявенький, це як телефон. А на чому ці комбайни працюють? На спирті чи, може, на атомній енергії? запитав незнайко. Не на спирті і не на атомній енергії, а на радіомагнітній енергії. Відповів калачик. А що це за така енергія? Це щось схоже на електричну енергію, тільки електрична передається по дротах, а радіомагнітна через повітря. І ще одне питання мене цікавить, сказав незнайко. Ви кажете, що машиніст на центральній станції бачить усе, що відбувається у цій дзеркальній кулі. А я теж тут відбиваюсь. Виходить, він і мене бачить. Звичайно. Підтвердив калачик, незнайко став думати, що буде, якщо він раптом покаже машиністові язик, адже машиніст так далеко, що не зможе нічого зробити. Підійшовши до кулі ближче, незнайко вибрав хвилину, коли на нього ніхто не дивився, і висолопив язика, та ще й гримасу скорчив. Фе, як несоромно язика показувати, загримів голос із гучномовця. Незнайко засоромився, він захихотів, щоб приховати своє збентеження, і пробурмотів. Я хотів перевірити, бачить мене машиніст чи ні, а він, виявляється, бачить. Бачить, бачить, тепер можеш не сумніватися, відповів пістрявенький. А мені не зрозуміла тільки одна річ. Я ось розумію, яка ця радіомагнітна енергія, і як керують машиною на відстані, і як машиніст бачить і чує, що хоче. Розумію навіть, як розпушується у комбайні земля, як змішується вона з насінням, а от звідки в комбайні береться це саме насіння і на додачу ще добриво. Цього я ніяк не второпаю. Ну, це пояснюється дуже просто, засміявся калачик. Двічі на добу сюди привозять на вантажних машинах насіння, підживлення і добрива, і засипають у отвір. Що є у верхній частині комбайна. Тоді справді нічому дивуватися. вигукнув пістрявенький. От якби насіння не засипали в комбайн, а воно саме з нього сипалося і сипалося, тоді було б дуже дивно. На цьому оглядини комбайна скінчились, і наші мандрівники вирушили назад. Цього разу калачик об'їхав по бокам, щоб пістрявенький знову не впав з мотоцикла на підйомі. Розділ 10. Як незнайко, кнопочка і пістрявенький прибули до сонячного міста. Через кілька хвилин незнайко, кнопочка пістрявенький вже сиділи в своєму автомобілі і, попрощавшися з калачиком, мчали назустріч новим пригодам. Круглі поля скоро закінчились, і обабіч дороги з'явилися будинки. Вони були маленькі, не більше як на два поверхи, але дуже красиві. З високими гостроверхими дахами, пофарбованими в яскраві кольори, з верандами й терасами, з балкончиками і химерними вежами на дахах. У дворах стояли альтаночки і цвіли різні квіти. Що далі їхали мандрівники, то частіше попадалися будинки. Шосе поступово перетворилось на широку міську вулицю. Будинки обабіч були все вищі й вищі. Дедалі більше з'являлось коротунчиків на тротуарах і автомобілів на бруківці. Незабаром машини вже рухались вулицею безперервним потоком, заважали одна одній і зупинялися на перехрестях. Тут були такі машини, що їх незнайко та його супутники вже бачили, але були й такі, які потрапили їм на очі вперше. Особливо було багато автомобілів, що скидалися своєю формою. На іграшкових дерев'яних коників. Оці автоконики були на чотирьох ніжках, які закінчувалися внизу роликами, їздили на них верхи, всунувши в стремена ноги і тримаючись руками за вуха. Замість очей у них були фари, тобто освітлювальні ліхтарі, а замість рота сигнальна труба, щоб лякати роззяв пішоходів. На таких автокониках їздили по одному і по двоє один спереду, другий ззаду, але були й чотиримісні, тобто такі, де два коники з'єднувались попарно. Крім автокоників, тут були ще так звані спірали ходи. В цих машинах замість коліс діє гвинт або спіраль, як ото в м'ясорубці. Коли гвинт крутиться, машина рухається вперед. Ці машини досить неповороткі. До того ж, коли спіраль крутиться, їх заносить у бік. А втім, цих недоліків не мають спіралиходи, устатковані двома спіралями, що крутяться в різних напрямках. Завдяки цьому машину не заносить у бік, а ще вона зручніша на поворотах, адже щоб зробити поворот, досить пригальмувати з того боку, куди хочуть повернути, тоді як у машинах з однією спіраллю нема бокових гальм. І щоб повернути, треба пригальмувати просто ногою об землю, а від цього дуже швидко зношуються черевики. А ще тут можна було побачити так звані реактивні роликові трубольоти. Ця машина являє собою довгу трубу на чотирьох роликах. Труба наповнюється реактивним пальним, пальне згоряє всередині і згорілі гази викидаються через хвостову частину труби. Завдяки чому труба котиться вперед на роликах. Поворот здійснюється за допомогою керма, яка встановлена ззаду. Гарячі гази, які вириваються з хвостової частини, натискують на площину керма і труболіт повертає куди треба. Ці трубольоти не зовсім придатні для їзди влітку, тому що сидіти доводиться верхи на трубі, яка при швидкій їзді сильно нагрівається. Зате взимку ця машина просто незамінна. Бо замість роликів, розміщених унизу, ставляться полоски, і труболіт набирає такої запаморочливої швидкості, що навіть перелітає через невеликі яри, до того ж на ньому сидиш, мов на теплій пічці, що особливо приємно в міцний мороз. Крім описаних вище були тут ще гусеничні велосипеди, і мотоцикли, і інші машини, і на колісному, і на гусеничному ходу. В незнайка, який страх цікавився різними машинами та механізмами, розбігалися очі. Через це він замалим не стукнувся зустрічною машиною і сказав Прогуляємося краще пішки, а то нічого, мабуть, і не побачиш. Він звернув до тротуару і зупинив автомобіль. Друзі вилізли і пішли вулицею, роздивляючись навсібіч. А навколо було на що дивитися. По обидва боки вулиці стояли багатоповерхові будинки, які вражали своєю красою. Стіни будинків були прикрашені дивовижними візерунками, а вгорі під дахами були великі картини, намальовані яскравими кольоровими фарбами. На багатьох будинках стояли фігури різноманітних звірів, витисаних з каменю. Такі самі фігури були внизу, біля під'їздів. По тротуару прогулювалися юрби малюків та малючок, лунав сміх і жарти, звідки здолинала музика. Пройшовши кілька кроків, наші мандрівники побачили будинок не зовсім звичної архітектури. Поверхи цього будинку були розташовані виступами, тобто східцями, отже, мешканці другого поверху могли ходити по даху другого тощо. В цьому будинку замість ліфта був ескалатор, тобто рухомі сходи, по яких можна було підніматися на найвищий поверх. Для того, щоб спускатися вниз, з другого боку будинку був спуск у вигляді жолоба, по якому можна було з'їжджати сидячи на килимку. Ці килимки лежали в достатній кількості внизу біля ескалатора. Кожен, хто піднімався по ескалатору, прихоплював з собою килимок. Щоб з'їхати на ньому, коли буде потреба спуститися вниз. Наші мандрівники довго дивилися, як піднімались по ескалатору мешканці, котрі поверталися додому і спускалися на калимках ті, що виходили з дому. Як ти гадаєш, пістрявенький, що краще підніматися на рухомих сходах чи спускатися на калимку? запитав незнайко. Треба спробувати те й те, а тоді вже можна буде вирішити, відповів пістрявенький. Це ти правильно придумав, зрадів незнайко. Беріть килимки. А не страшно? запитала кнопочка. Нічого страшного, інші ж їздять. Усі взяли по килимку. Незнайко перший стрибнув на східець рухомих сходів, а за ним Пістрявенький з кнопочкою. За хвилину вони вже були на горі і, вдало, зіскочивши з ескалатора, Пішли пласким дахом перед останнього поверху до спуску. Ану, відійди но вбік, я перший спущуся, сказав незнайко пістрявенькому і підійшов до жолоба. Чому це ти перший? здивувався пістрявенький. Хто придумав спускатися? Я придумав, я і спущусь. Пістрявенький відштовхнув незнайка, мерщій поклав у жолоб килимок і вже хотів сісти на нього, але килимок несподівано зіскочив униз. Пістрявенький хотів схопити його, але не втримав рівноваги, впав у жолоб вниз головою і помчав за калимком, ковзаючи на животі й завмираючи від страху. За мить він уже був унизу, вилетів на середину тротуару, збивши хмару пилюки. Ну, от, пробурчав він, зводячись на ноги, здійснив політ у світовий простір. Ну як, добре скотився? Гукнув зверху незнайко. Прекрасно, відповів пістрявенький, спльовуючи пилюку. Тепер ти спробуй. Незнайко поклав свій калимок на дно жолоба, обережно сів на нього й поїхав. Спуск був нерівний. Нахил його то збільшувався, то зменшувався. Таке зменшення нахилу було на кожному поверсі для того, щоб зручніше було сідати. Як тільки нахил збільшився, незнайко помчав з величезною швидкістю. Злякавшись, він почав хапатися руками за стінки жолуба. Від цього килимок вислизнув з під нього і поїхав спокійно униз, а незнайко погнався за ним щодуху на своїх власних штанцях. Найкраще від усіх спустилася кнопочка. Вона зручно вмостилася посеред килимка і, коли їхала вниз, не хапалася руками за стіни. Тому то в неї все вийшло як найкраще. Вирішивши знову колись прийти сюди і покататись довше, мандрівники подалися далі. Треба сказати, що вулиці в сонячному місті були значно ширші, ніж в інших коротунчикових містах, причому особливо широкі були тротуари. В кожному будинку була їдальня, стояли столи не лише в їдальнях, але й на тротуарах. Скрізь за столами можна було бачити коротунчиків. Одні обідали пили чай, каву або сетро, другі читали газети, розглядали журнали з картинками, треті грали хто в лото, хто в доміно, хто в шашки або ще в щось інше. Особливо багато було шахістів, яких бачили скрізь, де була можливість примоститися з шахівницею. Тут таки серед вулиці гуляли в пішмурки, квача, класи, кота мишки та інші рухливі ігри. При кожній їдальні була ігротека, де зберігались настільні ігри. Окрім цього, в багатьох будинках були так звані прокатні пункти, де видавались на прокат велосипеди, самокати, тенісні ракетки, футбольні й волейбольні м'ячі, кеглі, пінг понг, скраклі. Грали малюки в усі ці ігри скрізь, у скверах, на спеціальних майданчиках і в дворах. Хоча, коли сказати по правді, то дворів у сонячному місці не було. Тобто вони були, але між ними не було ні огорожі, ні парканчиків, ворота ніколи не замикалися, тому що й воріт ніяких не було. І якщо й попадалися місцями низенькі огорожі, то робились вони для захисту насаджень, а не для того, щоб загородити кому-небудь дорогу. Завдяки тому, що не було огорож, у дворах обладнано стільки тих тенісних кортів, бігових доріжок, плавальних басейнів. Футбольних, волейбольних, баскетбольних, крокетних, городкових та різних інших майданчиків коротунчики могли вільно переходити зі свого двору в інші і гуляти з сусідами в різні ігри, що дуже сприяло зміцненню здоров'я і розвитку м'язів. Найбільше нашим мандрівникам сподобалось те, що майже в кожному будинку був театр або кіно. Особливо багато було лялькових театрів. Майже на кожному кроці рябіли написи Великий ляльковий театр, малий ляльковий театр, театр маріонеток, лялькова комедія, веселий Петрушка та інші. Для того щоб глядачам влітку не було душно, в театрах влаштовано двобічні сцени з двома завісами. Одним боком сцена виходила в залу для глядачів, а другим на вулицю. Таким чином, виставу можна було дивитися взимку в залі. А влітку просто з вулиці або з двору. Досить було тільки повернути в другий бік декорації, винести з залу стільці і поставити на свіжому повітрі. Незнайко захоплено дивився на все, що діялося довкола, і тому весь час натикався на когось із перехожих. Це його дуже сердило. Звичайний перехожий, зіштовхнувшись з незнайком, казав: Пробачте, а незнайко, замість того, щоб чемно відповісти, будь ласка, сердито бурчав. Це негарно, сказала йому кнопочка. Коли перед тобою вибачаються, ти повинен сказати, будь ласка. «І ще чого захотіла, відповів незнайко. Якщо кожному казати, будь ласка, тоді ждешся, що хтось і на голову сяде. Тим часом вони підійшли до високого будинку з балконами, які були з'єднані між собою мотузяними драбинами. Такі самі драбини були протягнені до балконів з вікон горішніх і нижніх поверхів. Ті драбини та ще мотузки, які тяглися в усіх напрямках, надавали будинкові вигляду оснащеного, готового до плавання корабля. В будинку цьому жили пожежники, що постійно тренувалися, лазячи по мотузках та драбинах. Незнайко задивився на цей дивовижний будинок. А через те, що будинок був великий, йому довелося задирати голову дуже високо. Від цього капелюх злетів з його голови. Незнайко нахилився, щоб підняти капелюх, але тут раптом трапилася непередбачена пригода. Саме в цей час по вулиці йшов малюк на ім'я листочок і читав на ходу книжку, яка звалася Кумедні пригоди чудового гусеняти яшка. Цей листочок був з тих книгопоглиначів. Котрі можуть читати книги за будь-яких умов і вдома, і на вулиці, і за сніданком, і за обідом, і при світлі, і у темряві, і сидячи, і лежачи, і стоячи, і навіть на ходу. Захопившись книгою і не помітивши, що незнайко нахилився за капелюхом, листочок наштовхнувся на нього й упав. Падаючи, він повалив незнайка і боляче вдарив його по голові ногою. Ну, от уже починають сідати на голову. закричав незнайко. Ах ти, осел. Хто осел? Я осел? запитав, підводячись листочок. Хто ж, може, гадаєш я? кричав далі незнайко. Не можу з вами погодитися, ввічливо сказав листочок. Осел це тварина на чотирьох ніжках з довгими вухами. От ви і є ця сама тварина на чотирьох ніжках. Ні, це ви, мабуть, тварина на чотирьох ніжках. Я тварина на чотирьох ніжках. спалахнув незнайко. Я вам доведу, хто з нас на чотирьох ніжках. Ану, доведіть, доведіть. І доведу брешете, нічого не доведете. Ах, брешу. Виходить, я брешу. кричав незнайко, задихаючись від люті. Він тут таки махнув чарівною паличкою і сказав Хочу, щоб оцей коротунчик перетворився на осла. Мало чого, почав листочок. Він хотів сказати мало чого ви хочете, але саме на цьому слові перетворився на осла і, махнувши хвостиком, пішов геть, постукуючи по тротуару копитами. Книжка, яку він опустив, так і лишилася лежати серед тротуару. Перехожих у цей час поблизу не було, і ніхто не бачив цієї незвичайної пригоди. Кнопочка і Пістрявенький не помітили, що незнайко загавився перед будинком з мотузяними драбинами і пішли вперед. Коли незнайко наздогнав їх, вони стояли перед високим будинком з великим написом поперек стіни: Готель Мальвазія. Отут ми й зупинимось, сказала кнопочка. Мандрівники завжди в готелях зупиняються. Троє наших друзів попрямували до під'їзду готелю. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про пригоди Незнайка і його друзів у сонячному місті, ставте пальчик вгору. Підписуйтесь на канал Світ Казок, якщо ще не підписались. Дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!